Ави святотворчості організували 1 серпня на подвір'ї Смілянської мистецької школи-інтернату. На території навчального закладу облаштували дві чудові фотозони, що не пустували, користуючись попитом дітей і дорослих. Також у вазі гостей представили вироби та предмети декору ручної роботи, виготовлені руками працівників та учнів школи. Родзинкою свята стали майстер-класи. Досвідом з усіма бажаючими ділилися майстри школи, які показали елементи вправ з гончарства, художнього ліплення, кераміки, художнього розпису та виготовлення народних оберегів. Кожен міг спробувати власноруч виготовити посуд. З глини, зробити ляльку-мотанку або із задоволенням розмалювати глиняний виріб чи дощечку, залишивши його собі на пам'ять. Для найменших гостей встановили батут та запропонували цікаві інтерактивні ігри, доповнили атмосферу свята аквагрим, що досить вправно робили учні та викладачі закладу. Безпрограшна лотерея та робота фітобару під назвою Ковток свіжості, де пригощали пекарськими кондитерськими виробами і натуральними освіжаючими напоями власного виробництва. Завітали на свято й депутати Черкаської обласної ради Іван та Валентина Далібожаки. Вони подарували юним вихованцям набори. Фарб та художні альбоми. Декоративно-житкове мистецтво виховує смаки українців, написала на сторінці у Фейсбук директор Смілянської мистецької школи-інтернат Наталія Косенко. Воно створюється заради збільшення краси у світі, воно тепле і людяне, тому і зібрало на території школи творчих жителів Черкащини. У закладі сподіваються, кількість бажаючих опанувати той чи інший вид декоративно-прикладного мистецтва щороку збільшуватиметься. А відтак і кількість учнів, що прагнутимуть розкрити свій творчий потенціал.